Вітаю вас в ефірі програма «Зіркові посиденьки» – програма про відомих і талановитих. Та я – Анастасія Карпчук. Скажіть, хто ж не мріяв потрапити на обкладинки модних журналів? Мабуть, всі. Думаєте, такий шанс є тільки у акторів, співаків і моделей? Вірно. Але є й такі селебритіс, які б теж не проти засвітитись у популярному виданні. Та про них забули, але не будемо про сумне. Сьогодні у програмі розкажу про найяскравіші фотосесії знаменитостей для найвідоміших журналів у 2015 році. Залишайтеся з нами. Зірка серіалу «Божевільні» Джуніарі Джонс з'явилася у травневому випуску «Мері Клєр UK». Для фотосесії ефектна блондинка приміряла вбрання червоного і білого кольору – від сукні з глибоким розрісом до приталеного жакета. Об'ємна укладка, насичений макіяж і помітні аксесуари також доповнили образ відомої актриси. Виконавиця ролі Дайенеріс в серіалі «Гра престолів» британська актриса Емілія Кларк стала героїною травневого випуску «Вог». Незважаючи на те, що в житті Емілія Шатенка для зйомок в журналі акторка з'явилася в образі, який максимально наближений до її екранної героїні – матері драконів. Втім, стилісти не втрималися від спокуси представити Емілію із натуральним кольором волосся. Для обкладинки Кларк позувала у вбранні з кутюрної колекції Крістіан Діор. У зв'язку з виходом 5-го сезону серіалу цілком зрозумілий інтерес глянцевих видань до виконавиці головних ролей. Так, Емілія Кларк також з'явилася на фотосесії для «Empire» за травень. Співачка Авріл Лавін стала героїною нового номеру американського журналу «People». Крім барвистої фотосесії, яка була відзнята у будинку зірки, дівчина дала відверте інтерв'ю виданню, де докладно розповіла про свою хворобу. 30-річна Авріл зізналася, що останні 5 місяців була на межі життя і смерті і вела боротьбу з серйозною формою хвороби Лайма. За словами поп-співачки, зараз вона почувається майже так, як колись, і готова йти вперед, щоб записувати новий альбом. І ще одна оригінальна фотосесія від Мадонни. 25 років тому поп-королева Мадонна прикрасила ювілейний випуск журналу «Космополітан». Зовсім скоро видання відзначило свій 50-річний ювілей, і співачка знову на першій сторінці глянцю. Ось так. Акторка і мама двох малюків, 28-річна Меган Фокс, з'явилася на обкладинці «Harper's Bazaar Arabia». На сторінках журналу також є знімки зірки трансформерів, де Меган демонструє елегантні і жіночні вбрання в пастельних тонах. Вийшло просто чудово. Англійська акторка Елізабет Херлі стала героїною нового випуску «Vanity Fair Italia». 29-річна знаменитість знялася для заголовної фотосесії та обкладинки італійського глянцю. Дивлячись на розкішну Херлі, на силу віриться, що актрисі в червні цього року виповниться 50 років. Квітневого номера «People» прикрасило зоряне сімейство – Брітні Спірс з синами, 9-річним Шоном Престоном і 8-річним Джеймсом Джейденом. Також поп-співачка знялася в сімейній фотосесії разом з дітьми і своїм молодим чоловіком – 32-річним Чарлі Еберсом. Кейт
Вінслет – зірка квітневого номера американського «Інстайл». Чорно-білі фото за участю 39-річної акторки також прикрасили сторінки нового номера. Автор фотосету – Джампаоло Згура. Стиліст Меліса Рубіні запропонувала Кейт елегантні наряди з колекції «La Perla», «Michael Kors», «Ralph Lauren» і «Jill Sander». Що ж, сфотографуватися для відомих журналів – справа непроста, але приємна, навіть для зірок. Погодьтеся, бути обличчям відомих брендів, позувати перед фотокамерами і сяяти на сторінках глянцю – дуже гламурно. А на сьогодні це все. Дивіться зіркові посиденьки наступного тижня. Відкривайте таємниці селебритіс разом з нами. В ефірі була я, Анастасія Карпчук. Па-па! Привіт усім любителям зіркового життя! З вами програма «Щоденник зірки» і я, ведуча Вікторія Мечеташвілі. Сьогодні героїною нашої програми стане відома канадська співачка і акторка Авріл Лавінь. Вона – улюблениця підлітків та любителів поп-року. Тому усе найцікавіше про цю зірку дивіться далі у програмі. Авріл Лавінь народилася в канадському містечку Белвіл. Дитинство майбутньої знаменитої співачки минало у крихітній провінції Напані, яка налічувала менше 5 тисяч жителів. Її батьки Джуді і Джон Лавінь виховували Авріл, її брата і сестру в суворих католицьких правилах, щотижневим недільним відвідуванням церкви. Однак таке суворе виховання не завадило юній Лавінь рости справжнім шибеником. Звичайні дівчачі забави були не для неї. Куди цікавіше, Авріл були ігри з хлопцями і катання на скейті. Проте вже з дитинства головним захопленням дівчинки був спів. Вона співала в хорі, грала на гітарі, виступала на конкурсах, фестивалях і ярмарках. Саме на одному з таких виступів Авріл познайомилась зі своїм першим професійним менеджером Кеном Кронгардом. Трохи пізніше місцевий виконавець і автор пісень кантрі Стів Мед запросив дівчину виконати з ним пісню для його нового альбому. З цього моменту ніхто вже не сумнівався в майбутньому успіху маленької талановитої співачки. Коли дівчина закінчила школу, вона переїхала жити до Лос-Анджелеса. Там Авріл починає працювати над своїм дебютним альбомом «Let Go». Він 4 рази отримав статус платинового, подарував юній Лавін довгоочікувану популярність і славу. Успіх був приголомшливим. До грудня 2004 року в усьому світі було продано близько 15 мільйонів дисків. Наступні альбоми «Under My Skin» і «The Best Dancing» ні в чому не поступалися першому і довгий час очолювали хіт-паради різних країн. Авріл працювала без перерв, їздила у світові турне. А в 2011 році ущасливила шанувальників платівкою «Goodbye Lullaby». Незабаром після її виходу співачка заявила про те, що вже працює над 5-м альбомом. У 2002 році Авріл Лавін отримала звання «Краще відкриття» на Video Music Awards MTV. У 2003 році здобула перемогу в 4 номінаціях 6 Juni Awards. У цьому ж році отримала звання «World's Best Selling Canadian Singer» на World Music Awards і стала номінанткою на 8 премій Grammy Awards.
Complicated, Avril Lavigne. Авріл Лавінь веде активний спосіб життя. Вона обожнює полювання, риболовлю, хокей, катання на скейті і сноуборді. Але від шопінгу з друзями теж не відмовляється. Близько півроку тому в інтернеті з'явилася інформація, що співачка на межі життя і смерті. А усе через банальний укус кліща. Лікарі діагностували у неї хворобу Лайма – небезпечне інфекційне захворювання, викликане укусом цієї комахи. Я ледь могла їсти, дихати, говорити і рухатись. Мене запитували, що зі мною відбувається, а я не знала відповідь. Я думала, що помираю. Розговорилася в інтерв'ю журналу People Avril. Але зараз, на щастя, артистка йде на поправку і проводить час з сім'єю, відпочиваючи в Онтаріо, насолоджуючись переглядом фільмів і активно спілкуючись зі своїми шанувальниками в соціальних мережах. Сьогодні ми дізнавалися усе найцікавіше про життя і творчий шлях канадської співачки Авріл Лавінь, справжньої поп-рок-принцеси. А з вами була я, Вікторія Мечеташвілі, і програма «Щоденник зірки». Бувайте!